15 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 11 грудня, 1383 день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. Черговий неспокійний ранок у Криму. Окупанти приїхали додому кримського татарина Рустема Османова та без жодних пояснень та документів забрали його у Бахчисарайський відділок. За попередніми даними, сьогодні його судитимуть. Що йому закидають, нині невідомо. Я вот недавно только позвонила мужу, узнала, что он сказал, что сегодня будет суд. Во сколько он не сказал, быстро выключил, не знаю почему. Но... А какой-то протокол, какой-то документ они предъявляли? Не успела я увидеть даже. Сказали, что поехали с нами. Он мне Рустем так сказал. Они, говорят, меня увозят. То есть протокола задержания ничего они не составляли? Нет, как-то... вроде бы. Я не видела, чтобы они бумаги что-то вытаскивали. Как они сказали, пригласили в отдел полиции для составления админпротокола. Хотя они ему об этом не сказали, когда приглашали. То есть давайте проедем, это не по нашей инициативе, мы в РОВД все вам расскажем. Было сказано вот так работникам полиции. Вот. Сейчас составлен протокол по статье 20.2, часть 6.1, ну, это участие в несанкционированном митинге. Рік тому окупанти вже навідувалися до будинку, де мешкає Рустем Османов. Збройні силовики під час обшуку нічого забороненого в його домі не знайшли. Проте Османова забрали до відділку. За кілька годин після допиту його відпустили. У той день, 11 лютого 2016-го, у Криму відбулася низка обшуків. Тоді затримали 12 людей. Суд у справі кримсько-татарського громадського діяча Сулеймана Кадирова відбувся у Криму у закритому режимі. 20 грудня почне слухати справу Сулеймана Кадирова, по суті, так званий Феодосійський окупаційний суд Криму. Попереднє засідання тривало в закритому режимі. Кримсько-татарського громадського діяча звинувачують у закликах до повалення територіальної цілісності Росії у ЗМІ та інтернет. Сулейман Кадиров – відомий у Криму активіст кримсько-татарського національного руху. Він активно займається відродженням кримсько-татарської мови та традицій. Після анексії Кадиров почав координувати правозахисну діяльність в своєму регіоні, надавав юридичну допомогу і консультував співвітчизників з усіх проблемних питань. Приводом для кримінальної справи проти громадського активіста став його коментар у соцмережі. Там він написав, що Крим – це Україна. За рівнем зарплат окупований Крим посідає 75-те місце у загальнодержавному рейтингу окупантів. Такі дані опублікував російський Держстат. Згідно з ним, лише 0,78% мешканців окупованого Криму заробляють понад 100 тисяч рублів на місяць. І понад 16% мають місячний дохід менше 10 тисяч рублів. До трійки лідерів із зарплат в Росії входить Ямало-Ненецький автономний округ, Чукотка та Москва. У Печерському райсуді столиці обирають запобіжний захід Міхілу Саакашвілі. Лідера руху нових сил зранку вивезли з ізолятора СБУ до Печерського суду. Туди ж попрямували прихильники політика. Адвокати повідомили, прокуратура вимагає для Міхіла Саакашвілі цілодобового домашнього арешту. Що зараз відбувається під судом, знає моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю. Тут на Хрещатику. Зазначу, що до самої арки, де, власне, знаходиться сама будівля суду, не пускають ані журналістів, ані активістів. Тут щільний кордон правоохоронців. Маю сказати, що тут десь три ряди поліції, два ряди Нацгвардії. І ось якраз можемо бачити, у ці хвилини відбувається посилення кордону поліції. Тут підійшло ще кілька десятків поліціянтів. Додам, що тут кілька автомобілів поліції, кілька автобусів, є пожежна машина. Також я зазначу, що тут на самому тротуарі на Хрещатику біля суду перебуває кілька сотень мітингувальників, за нашими підрахунками. Більшість з них, ми бачимо тут в основному так пенсіонери, є також молодь, але їх менше. Тут практично постійно лунає музика, музика часів Майдану. Тут є така, скажімо, імпровізована сцена, так би мовити. Це просто автівка, на якій поставлені колонки, гучномовці. Періодично там
виступають активісти, скажімо так, які перебувають тут постійно на цих акціях. Крім того, скажу, що буквально ось 5 хвилин тому сталася невеличка така сварка. Не скажу, що сутичка, просто сварка. Мовляв, ця автівка, яка служить імпровізованою сценою, була не так припаркована, тож посварилися правоохоронці з мітингувальниками. Ця машина трошки так під'їхала сюди до тротуару. Власне, ось зараз ми знову таки бачимо, міняється поліція, відбувається, як ми розуміємо, підсилення. І поки що, а ще додам, що кілька годин тому тут кинули петарду, але, власне, ніхто не постраждав. І крім того, в принципі, все відбувається мирно і спокійно. Поки що це уся інформація, ми залишаємось тут працювати, студія. Дякуємо, це була Олена Стецюк з Підпечерського районного суду, де нині судять Міхеїла Саакашвілі. Зранку прибічники Міхеїла Саакашвілі перекрили прилеглу до ізолятору СБУ вулицю, аби не дати вивезти його до суду. Проте намарно. Тим часом голодування, що Саакашвілі оголосив після свого затримання, триває. Про це повідомляють адвокати лідера руху «Нових сил». Міхеїла Саакашвілі затримали у Києві у п'ятницю ввечері. Екс-президента Грузії одразу відвезли до СБУ. Будівлю оточили силовики, а у неділю центром Києва відбулася хода тих самих соратників Саакашвілі. Справа президента втікача Віктора Януковича. В Оболонському райсуді Києва чекають на міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та почали допит екс-прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Їх допитують як свідків сторони обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченнями у державній зраді Віктора Януковича. Від самого ранку в Оболонському райсуді посилені заходи безпеки, також встановлені металошукачі на вході до суду. Владимир Путін вкотре віддав наказ вивести війська із Сирії. З відповідною заявою російський президент виступив перед військовослужбовцями під час неоголошеного візиту на авіабазу Хаймеїм у Сирії. Збройні сили Росії разом із сирійською армією розгромили найбільше боєздатне угрупування міжнародних терористів, сказав Владимир Путін. Утім, виведуть знову не всіх. В соответствии с международными соглашениями в Сирии продолжает работать российский центр по примирению враждующих сторон. Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь в Хмеймиме. Як відомо, наприкінці листопада на зустрічі з сирійським президентом Башаром Асадом у Сочі російський президент анонсував якнайшвидше закінчення військової операції у Сирії. Вона розпочалася 30 вересня 2015 року. Російська залізниця запустила пасажирські потяги в обхід України. На будівництво цієї дороги витратили 56 мільярдів рублів. Це близько 25 мільярдів гривень. Нова лінія Журавка-Міллерова пролягає по території Воронезької і Ростовської областей. Там вже курсують 62 пари пасажирських поїздів і 30 пар вантажних потягів. Вантажні потяги почали їздити, оминаючи нашу країну, наприкінці вересня. Будівництво нової залізниці почалося у 2014-му. Ця дорога поєднує центральну частину Росії із Чорноморським узбережжям. Пошкодження польського туристичного автобуса біля Львова кваліфікували як теракт. Про це заявив речник управління СБУ у Львівській області Олег Олександров. Зараз призначили кілька експертиз, аби встановити джерело вибуху, яким пошкоджений автобус. У вітчизняному МЗС вважають, польський автобус підірвали навмисно, аби розсварити Україну із Польщею напередодні візиту польського президента Анджея Дуди до України. Слава Богу, обійшлося без жертв, але очевидно, що хтось абсолютно намагається розсварити нас в Польщі і зірвати візит президента Анджея Дуди. Ми зі свого боку зробимо все, щоб розслідувати цей інцидент. Наші правоохоронні органи вже розслідують. Ми дуже впевнені, що все ж таки і будуть покарані. І хочемо сказати провокаторам, що не потрібно нас сварити з нашими сусідами. Інцидент стався в ніч проти 10 грудня. Близько опівночі на паркінгу біля готелю вибуховим пристроєм було пошкоджено зовнішню обшивку і бічне скло польського автобуса. Постраждалих внаслідок події немає. За даними консульства Польщі у Львові, в автобусі їхали 23 польських туриста, зокрема і місцеві чиновники.
У Києві підписали соціальну концепцію мусульман України. Цей документ пояснює ставлення ісламу до важливих аспектів соціального життя і дає певні рекомендації мусульманам України, зокрема ставлення до науки, освіти, медицини, економіки, сім'ї та родинних зв'язків, екології, етнічних цінностей, ісламу. До підписання концепції запрошені релігійні та громадські організації, а також муфтії України. Підписання сьогодні соціальної концепції мусульман України абсолютною більшістю мусульманських духовних управлінь, громадських релігійних організацій. Ще один крок до реалізації цієї місії. В соціальній концепції описується ставлення ісламу та мусульман до освіти. Прописується, що це обов'язково бути освіченим для кожного мусульманина, що освіта – це є дуже важливим аспектом життя, що дозволено, що не дозволено в питаннях освіти і таке інше. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» Шевкетом Нуматуллаєвим менш ніж за годину. Будьте з нами!